Незабаром на вулиці Шевченка транспорт знову ходитиме у звичному режимі. Місцеві жителі зізнаються, вже чекали на завершення ремонту, але не менш цього бажали і оновлення дороги. Раніше тут усюди була брусчатка, яка з часом просіла, а подекуди й каміння було відсутнє. Були великі, ужасні ями, виходить, і в початку, і в кінці вулиці. Вот. І навіть зараз, ще там, ну, там просто дорожники зараз не дійшли, але ями там навіть до сих пор ще залишились, ще далі. Ну, я думаю, дійдуть і зроблять. Ну, хотілося б, щоб не було от цих ям, і їздити було б просто людям би приємно. Якщо б 12-й трамвай почав би ходити, звісно, це було б удобно взагалі б для всіх жителів району. Ремонт тут розпочали ще місяць тому. Роботи тривали у кілька етапів одночасно. За цей час комунальники замінили полотно на рейках, частково оновили колії, стики та контактну мережу. Паралельно з цим відремонтували і пішохідні зони. Зараз комунальники почали вкладання асфальту. Кажуть, гарантія нового покриття – 3 роки. До того ж, марка асфальту така, що зможе витримати велике навантаження. На даному об'єкті використовується асфальтобетон марки А1. Мелкозернистый. Это асфальт повышенной прочности. Толщина укладываемого слоя 6 см. На данный момент производится асфальтирование дорожного основания дороги. Планируем укласть порядка 300 тонн асфальта. До середини наступного тижня усі роботи на ділянці від вулиці 8 березня до розворотного кільця «Зелений Яр» мають закінчити. Після цього поновлять проїзд по вулиці Шевченка. Крім того, курсуватиме вже і 12-й трамвай, на який вже зачекались місцеві жителі. Євгенія Вертій, Артем Тімченко, телеканал «Зет».